На біговій доріжці впевнено крокує Влад. Йому всього 23. Та наш захисник вже ветеран війни. На фронті отримав поранення в ногу, уламок пошкодив його сідничний нерв. Ще 2 тижні тому він пересувався на милицях. Нині розповідає про свою позитивну динаміку під час реабілітації. Осколок витягнули, там все зробили, шили в Харкові нерва. І от тут вже я в Рахові, да, проходжу курс відновлення. У мене на 10-ту годину вже є масаж ноги, розробка ноги. Потім обід, після обіду я повертаюся сюди на, так сказати, фізичні вже нагрузки, так як ви вже помітили. Прес ви можете бачити по мені, якщо я стою на 2 ногах, а ще буквально 2 тижні назад я не міг ходити. Прооперували юнака у Харкові. Відновлення він проходить у Рахові. Тренується, розробляє ногу та докладає максимум зусиль, аби повністю відновитися. Адже, незважаючи на серйозне поранення, вже планує повертатися на фронт. Лежав в травматології з гіпсом. Після того, як приїхав з Харкова, у мене там довгий шлях був в Харків, Львів, Мукачево. І з Мукачева я потрапив сюди на реабілітацію і лікування. Ставить Влада на ноги пані Тетяна – фізичний реабілітолог. За допомогою сучасного обладнання, новітніх практик у сфері реабілітації. Вони разом працюють на результат. І він справді вражає, каже медик. Я з ним проводжу масаж, в якому допомагаю покращити кровообіг, лімфообіг. Напряг в нього вже зійшов, в нього відновлюється чутливість у нозі поступово. Також ми з ним застосовували тейпування ноги. Тепер це дуже таке популярне. Так. І зараз даємо йому побільше навантаження, щоб нерв відновлювався, м'язи укріплювалися. Ну і він починав пристосовуватися вже до звичайного життя. В нього дуже хороша динаміка. Ефективно працювати спеціалістам дозволяє новітнє обладнання, яким тут лікарі та терапевти забезпечені в повному обсязі. У нас є тренажери різні, багатофункціональний тренажер, ось бігова доріжка, бруси із перешкодами, на яких пацієнти займаються, м'ячі, степ-платформи, гантелі. Ну, оснащення дуже хороше і можемо втілити всі наші плани на рахунок оздоровлення пацієнта. У сусідньому кабінеті ерготерапії допомагає покращити моторику пані Тетяна. М'язова пам'ять, силові рухи та навички самообслуговування – її головний профіль. В обладнаному кабінеті жінка допомагає пацієнтам відновитися. Разом перевіряємо, як працює методика лікування. Одягаємо спеціальну механічну рукавицю. Основне завдання цього приладу полягає у розробленні кінцівки та повернення їй природні. Функцій. Апарат цей за вас виконує всі рухи. Це така рукавичка. Ми працюємо з моторикою. Це, як вона працює, за допомогою вакуума згинається і розгинається кисть. У нас є така програма. Розробляється кожен окремо пальчик. Наступна локація – спеціальна ерготерапевтична стійка. Для відновлення сили кисті, пальців і верхньої кінцівки, які тут можна використовувати операції. От, наприклад, для кисті ротація вліво, ротація вправо. Так, потім закріплюємо ми тут руку. Закріплюємо кожний пальчик. Це я, наприклад, тут один покажу. Так? Нове реабілітаційне відділення у лікарні відкрили лише в липні цього року. Облаштували його згідно європейських вимог, аби надавати якісні медичні послуги. Вдалося за фінансової підтримки міської ради та власних коштів установи. Лише на обладнання відділення витратили близько 3,5 мільйонів гривень. Є пакетування НЗСУ і там є вимоги до відкриття відділення. Там є чіткий перелік обладнання, яке повинно бути. Повірте, це дуже великий список, і воно дороговартісне і саме сучасне. Відділення у нас на 20 ліжок, тобто ми можемо одномоментно не більше 20 пацієнтів. І щоб ви порозуміли, в місяць пацієнти лікуються щонайменше
15 днів, 15 і більше. Так. Окрім фізичної реабілітації, тут розвивають моторику, покращують психоемоційний стан пацієнтів та працюють для того, аби і військові, і цивільні могли сповна відновитися та повернутися до повноцінного життя. От на даний час було проліковано більше 40 пацієнтів, так як ми недавно працюємо. Основна частка – це, звісно, військовослужбовці, які отримали поранення під час окупації Росії. Більше 60% – це в основному це в нас військовослужбовці. Відділення вже працює на повну потужність. Тут готові надавати лікувальні послуги тим, хто цього потребує. У комфортних умовах пацієнти демонструють вражаючі результати. Та спільними зусиллями лікарів та спеціалістів українці стають міцнішими та відновлюють своє здоров'я.